які були пропозиції. Тому я і хочу почути вашу, перш за все, думку, думку людей з іншої сторони, тому що ви вже приїхали, ми не планували ваш візит до нас. Ось, як і вчора, власне кажучи, там, Опішнянський, да, там візит. Тому, будь ласка, висловлюйте свою думку, але ж наразі, ну я ж не можу направити два листа, один лист за крило, за Зіньків, інший лист до там Опішня. Бо Кабінет міністрів скаже, та ви спочатку самостійно розберіться між собою, куди ви там бажаєте, а після того буде прийнято адміністративне рішення, враховуючи, перш за все, державні свої інтереси. Так ваша позиція там, я так, позиція те, що люди розділилися, це звичайно добре, а ваша позиція яка? Моя особиста позиція? Я не змінюю. Ваша позиція як голови Кирило-Ганівської сільської ради? Як голови сільської ради, значить до Зіньківської громади приїхала. Да. Так як у нас раніше була ця одна сільська рада, на сьогоднішній день у нас пов'язує і школа, і автобус шкільний ходить, там і діти навчаються, та й взагалі багато чого пов'язує.